До 100 мільйонів це надається урядом Республіки Польща для фінансування проєктів з розбудови прикордонної дорожньої інфраструктури, облаштування пунктів пропуску українсько-польського кордону та інших проєктів, погодженими сторонами відповідно до договору, який підписаний у вересні 2015 року. Комітет з питань європейської інтеграції на своєму засіданні розглянув проєкт закону та рекомендує Верховній Раді ратифікувати договір. Дякую. Вам на розгляд пропонується ратифікувати угоду між Кабінетом міністрів України та урядом Федеративної Республіки Німеччини, який передбачає фінансовий грант у розмірі до 14 мільйонів євро. Проект, який передбачає ця угода, спрямований на будівництво інфраструктурних об'єктів на природоохоронних територіях, розвиток управлінської системи, збереження біорізноманіття та дієвих інструментів розвитку системи управління природоохоронними територіями та застосування досвіду європейських країн, зокрема Німеччини. Комітет з питань європейської інтеграції на своєму засіданні розглянув проєкт закону та прийняв рішення рекомендувати Верховній Раді ратифікувати цю угоду. Дякую. Дякую.